Що ж буде у вівторок на тому чи позачерговому засіданні депутатів? Я просто зараз запитаю гостей подробиць тижня. Це Ірина Верещук, народний депутат від «Слуг народу», та Ярослав Желізняк, голова фракції «Голос». Вітаю вас. Добрий дякую, вечір. Що завітали. Добрий вечір. Отже, пані Ірино, у вівторок ви будете збиратись чи все ж таки ні, тому що інформація зараз є різна. Якщо так, то які теми будуть озвучені, розглядатися? Швидше за все, ми будемо збиратися. Власне, ми збираємося, тому що маємо розблокувати дорогу для підписання двох законопроєктів, які чекають на підпис. Спочатку спікера, а потім президента. Ці законопроекти стосуються реформи судочинства. Вища рада правосуддя і Вища кваліфікаційна комісія суддів. «Голос» буде приймати участь у цьому позачерговому засіданні чи ні? Звичайно, буде, хоча насправді це буде більше профанація для того, щоб провалити ці постанови. Є консолідована позиція майже всіх фракцій, що виступаючим від парламенту буде Давид Арахамія. Я думаю, що він зможе представити всі позиції. Тобто ви хочете сказати, що основна задача позачергового засідання – це провалити постанову. У спікера і президента з'явилась причина не підписувати ці закони? Ні, якраз з'явилася причина і юридичні можливості підписати ці закони. Це, в першу чергу, закони судової реформи, за які виступав «Голос». Це закони про реформу «Укроборонпрому». Це ряд інших законів, які з різних причин заблокували різні представники парламенту. Для цього необхідно проголосувати, необхідно, щоб ці постанови не набрали 226 або більше голосів. Угу. І я впевнений, що у цей вівторок у нас відбудеться таке дійсно. Не можу не торкнутися теми Авакова. Пані Ірино, ваш колега Давид Арахамія пророкує йому віце-прем'єрське крісло. Наскільки це реально? Не знаю. Я не думаю, що зараз є предмет для обговорення, тому що немає переформатувань, нових переформатувань в уряді, тому не можу зараз прогнозувати. А інша ваша колега Євгенія Кравчук обіцяє восени переформатування уряду, про яке ви говорите. Над ким завис домоклів меч на сьогодні? Вже зрозуміло чи ні? Поки що ні. Пане Железняк, що вам відомо про майбутнє Арсена Авакова? Як ви вважаєте, чому цей крок був зроблений саме зараз? У нас є відповідь. Я сподіваюся просто, що опозиція більше скаже, ніж провладна фракція. У нас є відповідь. Це є відповідь озвучив в тому числі заступник пана Авакова під час одного з ефірів. Це було прохання або наполегливе прохання пана президента, і пан Аваков написав таке рішення, в тому числі з додатком про честь ім'я. А що стосується його майбутніх перспектив, я особисто не вірю, що буде це або мер Харкова, або віце-прем'єр. Мені здається, таких прохань потім пропонується посада. Це буде вкрай нелогічно. Що стосується майбутніх кадрових призначень або змін, я думаю, що в першу чергу треба приготуватися міністру оборони. Там справді склалася погана ситуація. Мої колеги від «Голосу», які представлені в профільному комітеті, говорять, що постійно є проблеми з державним оборонним замовленням. Умовно, що наші хлопці не отримують достатню кількість озброєння для того, щоб продовжувати захищати нашу вітчизну. З іншого боку, ситуація з Генштабом, вона вже вкрай неприйнятна, коли представники двох відомств між собою фактично не спілкуються і так. Подають друг на одного в суд. Давайте трошки про підсумки сесії. Пані Ірино, як представнику провладної монобільшості, як вам ці останні півроку, наскільки вони були продуктивними, чи можна було зробити більше? За що соромно, за що навпаки можна з гордістю відзвітувати? Завжди можна було зробити більше, і в даному випадку я теж кажу, що можна було зробити більше. Однак, те, що ми зробили і вже стало реальністю на нашому комітеті національної безпеки, оборони та розвідки. Перший законопроект, який уже став законом, це реформа воєнкоматів. Так? Військомати у нас страждають. Немає реформи, немає закону, тепер уже все є. Дуже сподіваємось, що з наступного року там буде порядок і люди не будуть стояти годинами в чергах, щоб отримати, до прикладу, приписне. Тепер ми навели теж лад, я дуже сподіваюся, так, у наших резервістських справах. Тому що, дійсно, з резервом були проблеми, ми прийняли закон. Як кажуть самі військові, справи пішли краще. Реформа «Укроборонпрому», яка вже сьогодні тут згадувалась, корпоратизація, яка має певні етапи, 3 роки, і ми сподіваємося, що така реформа буде реальністю. Тепер закон про нацспротив, точніше, ще законопроект, але ми проголосували у другому читанні буквально на днях. Сподіваємось, що президент підпише, і ми матимемо рамковий закон, який визначає територіальна оборона, а також рух опору. Так, що це і що з цим робити? Ну і закон, точніше, законопроект про СБУ. Багато правок, багато списів ламалось.
обговорили все, що можна було обговорити. Сподіваємося, що вже в вересні проголосуємо. Ложку дьогтю додаю. Минулого тижня ви не вивели, на мою думку, країну із середньовіччя. Чому ви не легалізували медичний канабіс, ну хоча б у першому читанні? У кожного була своя позиція, думаю, замало комунікації. Я, до прикладу, не є експертом, і я не знала, як саме впливатиме, і дуже боялась, наприклад, ризиків, які були. А ризики, вони насправді є. У нас замало контролю, так, і я щиро сподівалась, що нам пояснять, яким буде цей контроль і наскільки він буде, так би мовити, результативним. Нам не пояснили, тому я утримувалась. Пане Ярославе, давайте до ваших особистих, от мені хочеться підсумків, у парламенті цієї сесії ви за минуле півріччя подали аж 45 законопроєктів. Прийнято з них всього 2. От про що це говорить? Ну, питання в якості чи в тому, що опозицію у цьому парламенті не чують? Я думаю, що у вас недостатньо вірні дані. Там більше, наскільки я знаю, по прийнятим особисто моїх законів, де я є першим автором, тим більше прийнято. Це інформація комітету виборців України. Наскільки я бачив інформацію від руху «Чесно», там все ж таки інші дані. Або в будь-якому разі, за, знову ж таки, інформацію експертних кол, у нас фракція найменша, у нас 20 людей, в парламенті у нас більше, ніж 420 людей, і тим не менш по відношенню, скільки подано і скільки прийнято, фракція «Голос» є на першому місці. Знову ж таки, по нашим оцінкам виконання програми станом на зараз вже є 43%, по інформації експертів це 17%, більше є тільки у «Слуги народу», все ж таки вона фракція коаліції, тому ніякого поблажки або, знаєте, зневаги щодо того, що ми є в опозиції, я особисто до себе або до колег не роблю. Ми йшли на вибори, ми обіцяли зробити певні речі, ми маємо їх вигризати, в бою добиватися, переконувати колег, як з медичним канабісом. Але це повинно бути. Тепер, що говориться по підсумкам сесії, найбільше здобуття, з чого ми почали рік від «Голосу», і дякую колегам, що це спільне було рішення, це судова реформа. Нарешті ми можемо мати надію, що у нас будуть чесні суди. Це економічні питання. Це в тому числі і пільги для бізнесу під час карантину. Це було важливо. Це питання про електронне резидентство, про підготовку до чергової хвилі коронавірусу. От у нас буквально за день до цього проголосували законопроект мої колеги про кисневі станції від Інни Совсун. Це питання про те, щоб у нас ввезли вакцину і її можна було швидко реєструвати за 3 дні, а не 3 місяці. Знову ж таки, законопроект «Голосу». І багато інших речей. Тому сесія точно можна було б зробити більше, краще, якісніше. Але, тим не менше, я задоволений результатом, тим більше, знову ж таки, ну, коли говоримо про надію, «Голос», що як одне з найменших фракцій парламенту. Під час наступної, 6-ї сесії цього скликання. Дякую вам за цю розмову. Ірина Верещук та Ярослав Желізняк відповідали на мої питання.